Дякую нашим партнерам з нашого їзду купати сокиру, намети та інші розпадкування. Це все поїде 77-му бригаду. Боронити нашу країну, допомагати знищити різу. Ми наш повночерневий вантаж на схід за Дітьми Тайлом. Ми вже їде сьогодні і буде найближчим часом вантажу у Донецькій і Харківській областях. Ми веземо в Харківську область спорядження для військових. Минулого разу ми привезли реанімобіль, зустрілися з групою розвідників, які сказали, що їм не вистачає спорядження для ремонту машин, для ремонту техніки, паливно-витратних матеріалів та іншого. Зараз ми все це закупили, завантажили пів машини спорядження для розвідників, а пів машини залишилось для корисного вантажу. Тому раді допомогти, чи можемо. Дякуємо за співпрацю.